щороку на території всього нашого краю можна зустріти ось такі милі рослини. Це так званий борщівник Сосновського. Хоча невинний він лише зовні. Насправді ж, сік цієї рослини дуже отруйний і навіть за одноразового потрапляння на шкіру загрожує опіками 1-3 ступенів. Росте цей шкідник вздовж берегів річок, обабіч доріг та лісів. Тепер же поступово захоплює поля та дачні ділянки. А все тому, що боротьбу з ним, якщо і розпочинають, то коли вже запізно. Цікаво те, що жоден район Закарпаття не може похизуватися відсутністю цієї шкідливої рослини. Ось це, наприклад, Свалявщина. І тут складається враження, що ніби цілі поля спеціально засіювали борщівником. А варто б викошувати, коли рослина лише починає рости до періоду цвітіння, адже вітер розносить насіння на чималі відстані. Причому зрізати рослину треба нижче кореневої шийки. Проте цього чомусь ніхто не робить. І як наслідок – звернення до лікарень людей, які постраждали від борщівника. Найчастіше це, звичайно ж, діти. Треба оберігати діточок наших від контактів з борщовиком. Особливо звертаю увагу на те, що коли є дуже сонячна погода, жарка погода. Якраз у той період листя борщовика найбільше проявляють себе, що можуть викликати такі опіки. Деякі діти можуть попадати навіть у відділення інтенсивної терапії з важкими такими наслідками. Лікарі радять, якщо все ж таки контакт з борщівником відбувся, промити місця опіків водою з милом, обробити спиртом, а потім пантенолом. Також варто як мінімум 2 доби уникати сонця. Проте найкраще – це профілактика. Покажіть дітям борщівник та розкажіть про небезпеку. Тим більше, що знайти його не проблема. А ось це траса Київ-Чоп. Цей борщівник ніби промовляє. Вас вітає Закарпаття.